Чарівні історії нашого лісу. Вартові казкового лісу. Якщо вам доводилося бувати у нашому казковому лісі, то, мабуть, вам траплялися під ногами дивні, довгі волохаті істоти, що раптом з'являються з-під землі і можуть навіть налякати, а то й поглузувати, поставивши підніжку. І ось непроханий гість вже на землі, розгублено озирається довкола, потираючи забите коліно. Так завжди буває з тими, хто йде до лісу, задерши голову, нічого довкола не помічаючи. Той, хто мріє стати справжнім чарівником і другом усім лісовим істотам, мусить мати щонайменше 7 пар очей, з десяток добрих вух, стільки ж чарівних носиків і принаймні одного замочка для не менш чарівного ротика. Ключик від замочка бажано зберігати у кишені без дірок, бо так і не зможете нікому розповісти, що ж ви почули і побачили у нашому лісі. Відкриймо усі 7 пар очей, нагостримо 10 вух і стільки ж носиків. Не забудьмо замкнути ротика на замочок, а ключик сховати у кишеню без дірок. І ходімо до нашого лісу. Одна пара очей дивиться під ноги, друга милується казковою красою, третя рахує гав, четверта підморгує білій пухнастій хмаринці, що саме примостилася перепочити на верхівці старої скрипучої сосни. П'ята примітила в гущавині веселу лісову метушню. Очі дивляться, вуха слухають, носики нюхають і тільки ротик мовчить на замочку. Раптом на дорозі, наче з-під землі, виріс лісовий страж. Став як укопаний, ані руш, страшний, темний, волохатий, з довгими загребущими руками. «Свої, – кажу, – чи не впізнав?» «Своїх пропускаємо, – тягне, наче заспаний. Спиш на варті? – питаю. Сплю, як не спати, сосни заколисують». Згорнувся під сосною і солодко задрімав. Тими сонними вартовими устлано весь наш казковий ліс. Тільки й дивися уважно, щоб не перечепитися через котрогось із них. Але ж і без них не можна. Охороняють ліс від злих чарівників. Ні, без них ніяк не можна. Як залетить дивак-чаклун часом до лісу, тоді повстають вартові живою стіною. Ні за що не пропустять злого чародія, хоч плач. Заплутається він у довгих руках сітях, перелякається темних волохатих стражів лісу, обминатиме десятою дорогою і іншим закаже. Отакі-то вони, лісові стражі, мешканці підземного царства. А ви не впізнали в них своїх давніх знайомих? Як кого? Звичайнісіньке коріння. Таємниче хлюпання. Про мої чарівні вуха можна розповідати довго. Мабуть, у книжці б і місця не вистачило, аби у всій красі розмалювати їх переваги над звичайними людськими вухами. У лісі вони найперші мої помічники. То першим почує, що малий мураха потрапив у біду і кличе на допомогу. Мої вуха. А хто попередить, що на ліс суне велика грозова хмара? Теж вони. А хто підслухає, яку таємницю повідав веселий вітер старій скрипучій сосні? Знову вони. Отож, погодьтеся, без них у чарівному лісі не обійтися. Ось і зараз усі 10 моїх вух настовбурчилися, уважно прислухаючись до якогось дивного звуку. Такого вони ще не чули у своєму житті.
Ховаючись у густих лісових заростях, щось манило до себе таємничим, чи то співом, чи то плачем. Очі одразу ж схотіли подивитися, що ж то воно таке, плаче і співає водночас. Вони не раз бачили, як плачуть берізки навесні, але тоді вони не співають. Або як тьохкає заливається соловейко, але ж він тоді не плаче. А таке, щоб і співало, і плакало разом, бачити не доводилося. Поки очі намагалися віднайти пояснення таємничому співаючому плачу чи то плакучому співу, носики вловили свіжий, як подих вітерця, легкий і солодкий, як цукрова пудра, аромат незнайомої дивної істоти. Той аромат не просто манив, а таки притягував познайомитися поближче. Руки самі розсунули густі зарості, і в ту ж мить очі просто засліпило небачене досі сяйво. Ох, і пекуче ж! Усі 7 пар очей заплакали разом з таємничою незнайомкою. Співати чомусь не хотілося. Трохи звикнувши до сяючої істоти, очі потроху розгледіли, що вона не стоїть і не йде, а увесь час кудись поспішає і при цьому залишається на місці. Ото диво! Таємнича незнайомка усе бігла, сяяла, плакала і співала, не звертаючи на нас жодної уваги. «Як вас звати, чарівна незнайомко?» – це нарешті ротик звільнився від свого замочка. «Хлюб-хлюб-хлюб» у відповідь. «Можна нам інколи приходити до вас у гості, аби насолодитися вашим дивним співоплачем чи, вибачте, плачоспівом?» «Хлюб-хлюб-хлюб» знову. «Може, вас образила наша несподівана поява?» «Хлюб-хлюб-хлюб». «Дозвольте, будь ласка, відкланятися, бо нам треба йти далі». «Хлюб-хлюб-хлюб». Раптом, мабуть, потривожений нашою розмовою хлюпанням, увісні заворушився вартовий лісу. Цього було досить, щоб ми разом з усіма моїми очима, вухами і носиками, а також ротиком, який забув замкнути замочка, шувбовснули прямісінько усяюче хлюпання нової знайомої. «Бррр!» – зауважив ротик. «Хлюп-хлюп-хлюп!» – весело засміялася у відповідь лісова красуня. «Так ми і познайомилися». Якщо вам колись доведеться побувати у нашому лісі і почути таємниче хлюпання, неодмінно передайте привіт моїй знайомій, маленькій лісовій річечці. Історія маленької річечки. Чи доводилося тобі бувати у лісі і бачити нашу нову знайому? Як кого? Маленьку лісову річечку. А чи доводилося тобі пити з неї воду, прохолодну, чисту і прозору, немов крижинки на вікнах морозної днини? Ні, крижинки лизати, звичайно, не треба, а ось воду у річечці можна потрогати рукою, погладити, наче спинку улюбленого домашнього кошеняти, і навіть спробувати на смак. І тут вже можна зняти з ротика замочка, можна навіть охати і ахати від того, яка ж чиста та смачна вода буває в лісовій річці. Але краще тихенько сісти на сонячному бережку і послухати її історію. Адже їй є чим тебе здивувати. Ось послухай лише. Тебе ще не було на світі, а річечка вже була. І мами твоєї не було, і бабусі з дідусем також. А річечка була, вона все бігла лісом, то сміючись, то сумуючи, то замерзала взимку, стаючи холодною і крихкою, то розливалася навесні, живлячи лісовий ґрунт своєю чистою смачненькою водою. Уявляєш, яка вона прадавня? Але ніколи не подасть виду, що вона старша за усіх на світі і знає більше за всіх секретів. Якби якийсь художник узявся б намалювати її портрет, то він би і справді розгубився. Бо на портреті мала би бути старенька-престаренька бабуся, а річечка зовсім не така, хоч і дуже давня.
Вона біжить і бавиться водою, немов пустотливе дівчисько. Зате усі в лісі знають пісню маленької лісової річечки. Хлюп-хлюп-хлюп, хлюп-хлюп-хлюп, завтра там, сьогодні тут. Хоча в дійсності і сьогодні, і завтра, і після-післязавтра вона буде залишатися на одному місці. Як це, спитаєш ти? Невже річечка говорить неправду? Зовсім ні. Вона біжить і водночас лишається на одному місці, тече і не витікає. Не витікає, бо сама п'є воду з чистого лісового джерельця. А куди ж вона біжить, знову здивуєшся ти? Шлях її дуже далекий. По дорозі вона зливається з іншими такими самими річечками. І усі вони разом прямують до Великого моря. А у Великому морі ти ні за що не впізнаєш своєї знайомої, маленької лісової річечки. Вона розчиниться у ньому і стане солоною, і навіть трохи гіркою та зовсім несмачною. І пити ту воду вже зовсім-зовсім не можна. Ось такі дива бувають на світі. Якщо річечка співає, значить буде ліс з водою. А це означає, що будуть цвісти квіти, співати пташки, дзищати трудівниці бджілки, цвірчати цвіркуни, і кожному лісовому мешканцю буде що пити. І це найбільше і найважливіше диво нашого лісу. Хіба ти не знаєш, що вода найголовніша у лісі? Без неї ліс висохне. Дерева, трави та квіти всухнуть та змарніють, а комахи та тварини підуть з нього у пошуках води. Але ми трохи відволіклися, слухаючи історію лісової річечки. Що-що, а розповідати усілякі чудернацькі історії вона вміє, аби лише було кому слухати. А ти, я бачу, вуха розвісив. Ану, порахуй, наскільки у тебе зараз вух. Велети нашого лісу. Наш ліс славиться своїми велетами, яких інколи важко буває розгледіти, такі вони маленькі. Наші велети такі дрібні, що можуть запросто сховатися під березовим листочком. Що ж то за велети, здивовано запитаєте ви? То, мабуть, знов якась вигадка, скажете і помилитесь. У нашому лісі усе чистісінька правда, а що й вигадка, даруйте, то справа ротика, який інколи забуває замкнути замочка. Дивні наші велети. Коли до лісу заглядає у справах чарівниця осінь, вони починають мірятися між собою силою і змагатися у спритності. Хто далі стрибне, хто кого пережене, хто міцніше обхватить могутніми руками і вирве із землі суху бадилину. Мабуть, хочуть сподобатися осені, аби вона забрала їх із собою у свою чарівну країну. Чарівниця осінь тільки сміється і розкидає тих силачів по лісу своїми тендітними руками. Куди їм мірятися з нею силами? Зарегоче, покличе своїх слуг, вітрів холодних, безжальних, і покидає геть усіх велетів на землю. Думають вони, як це подолати хитру чаклунку осінь? Доки думали, повростали в землю. Як повростали, то вирішили, що, мабуть, краще не буде, як сидіти у землі та чекати, доки осінь не нагуляється лісом, не подарує щедро усім мешканцям золотого ошатного вбрання, не проведе шановне птаство, найспівочішу частину нашого лісу, в далекі мандри. Доки чекали, не зчулися, як почали перетворюватися на справжніх богатирів. Ноги – міць. Руки, криця, чим не богатирі? Завітає осінь знову, не впізнає велетів. Покличе своїх слуг, вітрів холодних, безжальних, не вирвати їм могутніх лицарів із землі, міцно стоять. Так і височіють у лісі, мужніють з року в рік. Частенько і я прогулююся разом з осінню лісом, та й завітаю, бува, у гості до наших велетів. Стоять до неба. Кремезні, широченні, могутні, і імена у них, як треба, дубами звуться.
Якщо ж розгорнути під ногами листя, можна побачити, якими були вони у дитинстві. Маленькі, кругленькі, ще й в кумедних кашкетиках. Чим не майбутні лицарі? Завдання. Коли будеш на прогулянці у лісі чи парку, попроси батьків показати тобі дуб. Розгорни під дубом листочки та знайди жолудь. Зроби у землі ямку, як для секрету, і сховай у неї жолудь. Навесні жолудь проросте, він буде рости разом з тобою. І через багато років у тебе буде друг, якого виростив ти сам. Правда, це диво. Весела круговерть. Наш ліс не втомлюється дивувати. Навіть бувалий чарівник, потрапивши до нього, неодмінно здивується. Здивується, зачарується і залишиться назавжди милуватися казковою красою. Такий вже наш ліс. Від того він усе ширше і розростається, бо щодня якийсь заблуда-чародій неодмінно потрапить у його хитре плетиво. Стане, мов зачарований, доки усіх гав не порахує, не зрушить з місця. А ліс тому й радий, гав у нього чимала армія. Але мова не про гав, а про чарівників. У нашому лісі їх не менше, ніж гав. Куди не кинь оком, куди не повернись, усе чаклуни, чародії чи просто маленькі чарівники. Навіть отой, що його й над землею ледь видно, і він має себе за великого чаклуна. А вже про того, що підпирає руками небо, й мови нема, хіба не чародій? Захочеш прогулятися лісом, зачарують, зачаклують, приворожать, і вже не зможеш жити без їхніх чар, хіба що самому стати таким, як вони. Та якщо ви вирішили навчатися премудростям лісу, кращого наставника, ніж стара скрипуча сосна, не знайти. Усім чародійкам чародійка! Колись і я, гуляючи лісовими стежками, потрапила у солодку оману її скрипучих пісень. Запаморочилася у голові від того зілля, забулася про усе на світі і з того часу стала маленькою лісовою чарівницею. Хіба не диво? Пісні скрипучої сосни. Навчатися чародійству – найлегша у світі справа. Все одно, як їсти морозиво чи кататися на велосипеді. Запитайте у старої скрипучої сосни, і вона відповість вам те саме. Та щоб стати справжнім лісовим чаклуном, замало простого бажання. Потрібне дуже-дуже велике бажання, а може навіть і дуже-дуже-дуже велике бажання. Якщо твоє бажання стало дуже-дуже-дуже великим, тоді бери його в руки і гайда в ліс. Тільки ж не розгуби його по дорозі до старої скрипучої сосни. Віднайти її просто. Вона завжди наспівує свої старі скрипучі пісні, такі старі і скрипучі, як вона сама. Хто хоча б раз у житті почув той спів, назавжди став її відданим учнем і лісовим чарівником. Ото і вся наука. Як прислухаєшся до її пісні вперше, ніби нічого дивного в ній немає. Пісня як пісня, усі сосни так співають. Як прислухаєшся вдруге, якось дивно стає на душі, хочеться підспівувати. А як прислухаєшся втретє, пропала душа, співатимеш разом із сосною вічно, і немає в світі сили, щоб визволила тебе з її чарівного полону. Отоді, вважай, став ти справжнім чарівником і другом усім лісовим істотам. Та хіба не про це ти мріяв?
Чому трава пищить? Ранньої весни я приходжу до лісу, щоб послухати, як пищить трава, коли росте. І нічого вона не пищить, скажеш ти, і, звичайно, помилишся. Якщо дуже тихенько підкрастися до неї, стати навшпиньки і вслухатися у тишу, за якусь мить тиша наповниться тоненьким-притоненьким писком, отже знай, що то пищить трава. Чому? Бо весною вона дуже поспішає рости. Чому так? Звичайно, щоб устигнути вирости. А росте вона з-під самої землі, присипаної листям ще з минулої осені. Отже, травинці, наче справжньому богатиреві, доводиться розсувати своїм тоненьким тільцем цілі завали минулорічного листя. Розсуває билинка листя і пищить від натуги. Багато травинок проростає навесні, отож їхнього писку стоїть по лісу, наче цілий хор невидимих янголів виконує різдвяну пісню. Тонесенький голос у бадилинки, але й мої чарівні вуха. Неабищо, вони його чують. Як тут не здивуватися? Прийду навесні у ліс, послухаю травичку, наче лікар. Ага, пищить, значить росте. Бувай здорова, травичко. Зате, коли вона виростає, тоді стає шовковистою, наче люблячі руки матусі. У травичці можна полежати, немов у королівському ліжку. Навколо смарагдові розсипи трав таке величезне багатство, що в жодного багатія у світі такого нема. Прислухаєшся, а вона вже не пищить, а шелестить. Розповідає квітам про своє трав'яне життя-буття. Жучки-мурахи бігають по травинках, як по чарівних місточках, збирають перлинки роси у свої сховані від людського ока печерки-скарбниці. Трудяться вдень і вночі, не знаючи втоми. А силу таку мають через те, що п'ють ранкову росу, настояну на цілющих травах. Мурахи – найкращі лікарі лісу, хіба ти не знав? Навіть дуби-велети звертаються до них по допомогу, коли, бува, прихворіють та похнюплять носа. Мурахи уважно вислухають хворого, оглянуть, поставлять діагноз і давай його лікувати. Ціла армія маленьких, ледь видимих оку лікарів гасає туди-сюди по велетові та лікує лоскотом. Велет вже за боки хапається, регочеться від лоскоту, а мурахи знай роблять свою справу. Коли насміється дуб досхочу, що аж весь ліс струшується від його сміху, стане він знову міцним та здоровим. Якщо тобі доведеться почути, як сміється дуб у лісі, то знай, це він проходить курс лікування цілющим мурашиним лоскотом. А на осінь, коли ранки стають з паморозю, а вечори вже темні та холодні, трава починає шарудіти під ногами, бо стає сухою та цупкою. Бувалі чарівники кажуть, що чаклунка осінь висмоктує з неї життя. Так воно чи ні? Але на весну травичка, мов спляча царівна, прокидається від перших цілунків сонечка та крапель цілющої роси. Вона знову оживає та починає лізти з-під землі і пищати, сповіщаючи землю про прихід нової весни та відродження усього живого. І так по колу. Ой, аж у голові запаморочилося. Завдання. Коли будеш у лісі, прослідкуй, як лікарі-мурахи лікують дерева. Пахуче королівство. У чарівному лісі мимоволі станеш чарівником, де й візьмуться 7 пар очей, 10 добрих вух і стільки ж чарівних носиків. Чутливий ніс для чарівника – найперша справа, а коли їх ще й 10, то вже цілий скарб.
Тільки уявіть собі, що володар таких носів може нюхати одразу 10 найсмачніших і найприємніших речей. Ух! Своїх 10 чарівних носиків я отримала у подарунок від старої скрипучої сосни за добре навчання. Відтоді ліс перетворився для мене на справжнє пахуче королівство. Поки один носик насолоджується пахощами лісових квітів, інший вже рознюхає усе довкола і доповість обстановку, а третій, ласуня, почув, що десь у місті в магазин завезли причудові смачні тістечка, які б не завадило скуштувати, повернувшись з прогулянки. Поки я розхвалювала достоїнства своїх носів, вони усі разом щось учули і вже підганяють мене уперед на якийсь дуже-дуже приємний їм запах. Треба додати, що на відміну від ніг, носики бігають значно, значно швидше. Коли ноги ще тільки надумаються зробити крок, носики вже встигли збігати туди й назад і принести усі пахучі новини. Отож, поки мої ноги зачаровували своєю ходою усіх стрибаючих, літаючих і повзаючих мешканців лісу, носи встигли рознюхати, що до нас завітав якийсь чаклун. Міцний запах його чар швидко рознісся лісом. Ноги йдуть, очі дивляться, носики нюхають, і тільки ротик мовчить на замочку. Такий закон лісу. Ще здалеку очі запримітили живу, жовтогарячу, напрочуд велику танцюючу квітку, яка до того ж плювалася жаром і намагалася зачарувати лісових мешканців білим пухнастим духмяним хвостом, який витанцьовував разом з нею. Та це ж сам вогняний чаклун. Він завжди з'являвся досить екстравагантно, і випровадити його з лісу під силу хіба що великій дощовій хмарі – її він боїться найбільше. Взагалі-то він добрий, але вже як розгнівається, начувайся, лісова братія, усім перепаде на горіхи. Цього разу, здається, він у доброму гуморі, бо радісно плюнув жариною, вітаючи мене і запрошуючи розділити його самоту. Самі розумієте, маючи гарячий характер, не просто нажити друзів. Та я з великим задоволенням приймаю його запрошення і сідаю поряд. Тихо потріскуючи, він розповідає про своє чаклунське життя-буття, а я собі думаю, як добре, що на світі ще не перевелися дива, і можна отак просто сидіти біля вогняного чаклуна, слухати його вогняну натхненну нескінченну тріскотню і мріяти про чудові і, мабуть, дуже смачні тістечка. Тістечка. Чудові і, мабуть, дуже смачні тістечка радісно всміхалися кожному, хто заглядався на них. Вони були такі пухкенькі, такі легесенькі і солодкі, що не всміхнутися їм у відповідь було просто неможливо. Це були ті самі тістечка, про які доповів носик ласуня. Здається, вони чекали на мій прихід, бо так зраділи, побачивши мене, що майже не повистрибували з вітрини. Дивно, але ніхто, окрім мене, не помітив радісного підстрибування тістечок. Я підморгнула їм, і вони у відповідь теж підморгнули. Так ми підморгували одне одному, доки продавчиня не помітила нашої таємної змови і не підморгнула нам обом. Настала черга вступити у змову чарівним блискучим кружечкам, що завжди виручали мене у подібних історіях. Пошарудівши на дні свого диву рюкзака, я відшукала їхню улюблену схованку. 1, 2, 3, 4, 5, я йду шукати, тихенько попередила я їх. У схованці запанувала мертва тиша. Хто ж це хоче, щоб його знайшли? «Що ви там чаклуєте?» – наче у воду подивилася продавчиня. «Чаклують чаклуни, а я чарую, значить чарівниця. Маленька лісова чарівниця», – назвалася я. Продавчиня у відповідь усміхнулася, не те, щоб по-чаклунськи, але якось нечарівно, недобре усміхнулася.
Раптом веселий дзвін і радісне шарудіння разом вирвалися зі своєї схованки. Це блискучі кружечки вирішили прийти мені на підмогу. Вибачившись перед продавчинею за поведінку моїх маленьких друзів, я запропонувала їй зробити взаємовигідний обмін. Тістечка мої, кружечки її. Чарівна посмішка засяяла на обличчі продавчині. Певно, десь у глибині душі вона теж була чарівницею. Завдання. Збери у свою скарбничку стільки чарівних кружечків, щоб на них можна було виміняти 2 тістечка у магазині. Тістечка для велетів. Велетенські білі пухнасті тістечка пливли небом, а маленькі, пухкенькі і солодкі лежали в моєму рюкзакові. Ті, що пливли по небу, прямували до нашого лісу, а ті, що лежали у рюкзаку, віддано йшли за мною, бо вимінявши їх на блискучі чарівні кружечки, я стала їхньою володаркою. Оскільки моя стежина вела прямісінько в ліс, отож ми усі разом йшли в одному напрямку. Ще здалеку мої всевидющі очі помітили, що хитрі велети нашого лісу, простягнувши могутні руки до неба, приманювали білі пухнасті тістечка і нанизували їх на верхівки сосен. І зовсім скоро над лісом назбиралося стільки тістечок, що вони перетворилися на справжній велетенський торт. Та велетам було цього замало – вони продовжували приманювати усе нові й нові тістечка, а ті, втративши пильність, покірно збивалися докупи, ніби баранці, зачаровані солодкими звуками сопілки невидимого чабана. Нарешті торт став таким великим, що накрив собою увесь ліс. Мабуть, тістечкам стало тісно у тому торті, бо вони заходилися штовхатися між собою, і торт на очах ожив. Він дихав, підстрибував, пританцьовував, що ж із білого і пухнастого, перетворився спочатку на злегка сірий, а потім набув загрозливо-фіолетового відтінку. Спантеличені витівкою хитромудрих велетів, тістечка ніяк не могли заспокоїтися від того, що так легковірно потрапили у пастку. Щоб хоч якось надошкуляти хитрунам, вони вирішили покликати на підмогу ще трохи білих пухнастих тістечок, які саме пропливали над лісом, і гадки не мали про лихий замір своїх побратимів. Та раптом сталося щось неймовірне. Коли тістечок стало так багато, що аж торт почав тріщати по швах, з його темного нутра, звідки й взялося, виверзлося вогняне чудовисько, від страхітливого вигляду якого затряслися не тільки тістечка, а й зазвичай сміливі богатирі і увесь наш казковий ліс. Жадібне чудовисько порізало тістечковий торт на шматочки, наче хотіло саме його з'їсти, і нагримало на велетів, ліс і всю нашу округу. Ох, і сердите ж! Ображені чудовиськом тістечка набурмосилися і заплакали, зарюмсали, заревли. Що то був за рев? Такого давно не чув наш ліс. Від їхнього плачу за якусь мить усе навколо вимокло до останньої нитки. А починалося усе так весело. Велетам усього лиш закортіло скуштувати білих пухнастих тістечок. Завдання. Опиши своїми словами, чому розплакалися білі пухнасті тістечка над лісом. Як одним словом описати усе, що відбулося? Підказка. Гроза.
тістечкові сльози. Вмитий тістечковими слізьми ліс зустрів нас у всій своїй казковій красі. Наривівшись до схочу, тістечка наостанок погойдалися на верхівках сосен і стали потроху розлітатися у своїх справах. На чистому небі засяяло, засміялося сонечко, повисушувало на ньому останні сльози і завітало до лісу. Приголомшений, він ще довго не міг оговтатися від несамовитого ридання тістечок. Не треба було заманювати їх, наче заведена торохкотіла мокра, як хлющ сорока. Хто ж міг знати, що усе так плачевно скінчиться, винувато виправдовувалися богатирі. Не треба було заманювати їх до лісу, наполягала на своєму невгамовна скрикотуха. Та хто ж знав, бурмотіли свої дуби. Отак, для годиться сперечаючись між собою, вони й не помітили моєї появи. Може, й права була сорока, може, й дійсно не варто було заманювати тістечка до лісу, але ж яким він досі став гарним, зазеленів, вмився, причепурився. Наче пройшовся ним щедрий багатій, розсипав довкола діаманти, смарагди, рубіни. Кожну гілочку прикрасив перловим намистом, кожну бадилинку позолотив, кожну квіточку перетворив на справжню казкову царівну. Мабуть, то справжні чарівники, а не просто тістечка прогулялися над нашим лісом. Таким він став чарівним. Я згадала про свої тістечка, прислуховуючись до тиші в рюкзаку. А раптом це не просто тістечка, а тістечка чародії, і вони щось таке утнуть. 1, 2, 3, 4, 5 я йду шукати, швидко зняла рюкзак з плечей і розстібнула блискавку. Мої тістечка, як ні в чому не бувало, спокійнісінько лежали на дні рюкзака і, помітивши мою увагу до них, радісно підштовхнули одне одного вбік. Я обережно узяла їх у долоні і піднесла до своїх носиків. «Як же смачно вони пахнуть!» – на перебій загомоніли усі 10 носів. По черзі зауважив ротик, який до цього мовчав. «Вони пахнуть чарами маленької суниці», – сказав перший носик. «Вони пахнуть чарами маленької полуниці», – доповнив другий. «Вони пахнуть солодкою ваніллю», – додав третій носик. «Вони пахнуть смачними цукерками», – підхопив четвертий. «Вони пахнуть шоколадом», – наполягав п'ятий ніс. «Вони пахнуть мармеладом», – не вгавав шостий носик. «Вони пахнуть парним молоком», – обстоював свою думку сьомий. «Вони пахнуть лісовим горішком», – мрійливо потягнув восьмий. «Вони пахнуть бубликами з маком», – зітхнув дев'ятий ніс. «Вони пахнуть солодкою корицею», – весело поморщився десятий носик. «Ось як вони пахнуть», – підсумував ротик і приготувався спробувати тістечка ще й на смак. І, о диво, тістечка одне за одним, наче так і треба, зникли в ротику. А які ж вони були смачні і солодкі, лише маленькі крихти впали у мокру траву. А може то були тістечкові сльози? Завдання. Попроси бабусю спекти тобі смачні тістечка і розкажи, як вони пахнуть. Веселий зоопарк. Справжній чарівник ніколи не піде до зоопарку, щоб помилуватися довгошиїм жирафом чи могутнім слоном. І дивний жираф, і могутній слон живуть прямісінько над нашим казковим лісом. Якщо задерти голову, можна побачити, як гойдається на верхівках сосен біле пухнасте слоненятко. Набридне йому бути слоненятком, стане білим пухнастим ведмедиком. Не встигнеш оком моргнути, а на місці ведмедика – лоша. Одна біда. У нашому веселому зоопарку всі звірі білі й пухнасті, ну зовсім як хмаринки на небі.
От якби їх розмалювати у різні кольори веселки, було б набагато веселіше. А чом би й ні, підморгує сонечко. І вже понісся небом табун рожевих коней, поважно пройшлося стадо темно-синіх слонів, жваво промчав гурт прутконогих жовтогарячих антилоп. По землі несуться коні, і по небу несуться коні, по землі стрибає зайчик, і по небу стрибає зайчик. По землі дріботить їжачок, і по небу дріботить їжачок. Веселий зоопарк, та й годі. Завдання. Подивися на небо за вікном і порахуй на ньому усіх білих пухнастих лошат. Про що співає вітер? Якщо заплющити очі, а вуха навпаки відкрити, та прислухатися до нашого лісу, то можна почути, як шумить у верхівках струнких сосен веселий вітер. Буває, він не шумить, а перебирає листячко на березах, наче нотки чудернацького музичного інструменту. Від вітрового дотику листочок нотка стає золотим, як монетка, та із дзвоном падає на землю. І тоді народжується чарівна лісова музика. Спочатку вітер пострушує усе золоте листячко нотки на землю, і від цього ліс наповниться золотою музикою, а потім заходиться його підмітати. Мете, мете, а воно тільки з місця на місце, котиться та дзвенить, котиться та дзвенить. Але вітру тої забавки замало. Треба до цієї музики додати ритм. Завихриться він у дубових кронах та поскидає на землю ще й жолуді. Падають жолуді, стук-стук, ось вже й ритм є. Носиться лісом невгамовний вітер, шукає, чим би йому ще побавитися. Якщо дуже розхитати високі сосни, то так і посиплються униз соснові шишки. А в них, як казала балакуча сорока, сховане життя сосен. І що б ото воно таке означало, замислиться вітер, гойдаючись у гіллячі старої скрипучої сосни. Настане час, дізнаєшся, проскрипить йому сосна і знов зануриться у свої спогади. І коли той час настане, вже позіхаючи перепитає вітер, та не чекаючи відповіді, згорнеться клубочком у долонях сосни і солодко засне разом з пташенятами. Сосна тільки усміхається по-доброму. Який же той вітер ще малий та кумедний? Бач, усе йому треба знати. І поки вітерець спить, нашіптує йому таємниці лісу, про які ніхто окрім неї не знає. Чому у соснових шишках сховане життя? Чому сонце зігріває своїми гарячими променями землю? Чому річечка співає і плаче водночас? І ще багато усіляких чому. А вранці вітер прокинеться і рознесе ті таємниці лісом, передасть кожному, що почув уві сні від старої скрипучої сосни. Питає сосна головою: «Ох і пустун, ох і балакун! Одне слово – вітер!» Завдання. Прислухайся до вітру за вікном. Про що він тобі наспівав? Куди подівся ліс? Ти, напевно, вже здогадуєшся, що немає на світі більшого дива, ніж наш казковий ліс. А якщо немає лісу, немає і дива. Але куди ж міг зникнути ліс? Ще учора він був на своєму звичному місці, могутні дуби сперечалися із сорокою, а хмаринки мостилися на верхівках сосен, щоб навівати їм солодкі сни.
Вогняний чаклун у лісі не ночував, і велика грозова хмара теж пронеслася у своїх справах та навіть не заглянула у гості. Тож це міг бути? Який чародій зробив так, що від учорашнього лісу лишилися самі ніжки та ріжки, ой, точніше, пеньки та гілочки? Ціла галявина пеньків зустріла мене вранці своєю невтішною картиною. І як же стражі лісу таки допустили? Дуби понуро схилили голови, пташки тихенько сидять у своїх гніздах і зовсім не співають. Хіба тут до пісень, коли у лісі таке коїться? А може стара скрипуча сосна знає, у чому тут справа? «У чому справа, у чому справа?» – заторохкотіла сорока. «Людина з великою зубатою пилою приходила». Розлякала усіх мешканців, навіть стражі сховалися під землею. «Ой, і що ж це їй потрібно у нашому лісі, та ще й з пилою?» Це ротик раптом забувся про замочок і аж роззявився від подиву. «Що треба, що треба?» – не вгавала сорока. «З лісом не дружить!» «Ну так, звичайно, раз не дружить з лісом, то зовсім не дивно, що товаришує з великою зубатою пилою і гострою сокирою. А вони для лісових мешканців страшніші за вогняного чаклуна. Коли приходять до лісу велика зубата пила і гостра сокира, трясуться усі – і сонні стражі, і могутні богатирі, і навіть стара скрипуча сосна. Адже єдиний, для кого не існує дива у лісі – це жадібна людина і її незмінні помічники – зубата пила та гостра сокира. А ти як думаєш, куди міг подітися ліс? І як його тепер повернути? Повернення лісу. Ви чули, ліс повернувся. Це невгамовна сорока підстрибувала на місці та сповіщала усіх мешканців лісу про радісну новину. Було це ранньою весною. «І де ж це він повернувся?» – озираюся довкола, а очі вже розбіглися по всіх закутках, щоб уважніше розгледіти, про що ж це таке дивне торочить сорока. Адже ніякого лісу нема, самі пеньки довкола. Та ось підстрибує сорока до малесенького соснового пагінця, що ледь піднявся над зігрітою сонечком землею і вже задер носа, ніби велике дерево. А й справді, роздивляюся навколо та бачу, що уся галявина всіяна такими малесенькими задиркуватими сосненятами, що вже вдають із себе справжній казковий ліс. Біля кожного пеньочка стирчить одне, а то й 2-3 смарагдових пагінця. Ой, яке ж диво! На заміну тому лісу, що зрубала людина, росте новий, що ледь-ледь виліз з-під землі. Щоправда, мене ще не одна весна, та прогуляється лісом ще не одна осінь, та ще не одну колискову заспіває стара скрипуча сосна, доки пагінці піднімуться, наберуться сил від землі та сонця, змужніють і перетворяться на справжній велетенський ліс. Я знала, що ліс повернеться, без зупину торохкотіла скрикотуха. Я ж вам казала, що ліс обов'язково повернеться. Це вона вже до дубів, які досі не вірять своїм очам, що ліс таки дійсно повернувся. І звідки ж ти знала? Усі мої 10 вух настовбурчилися, щоб почути чергову сорочину чарівну історію. Ех, чарівники, 10 вух, 7 пар очей. А нічого довкола не чують, нічогісінько ж не бачать. Пам'ятаєш, коли зникли дерева з лісу, залишилися після них дрібненькі шишечки. Людина рубала сосни, а шишки з ляку, що й їм будуть непереливки, усі геть пострибали на землю. А в шишках зберігається Кощеєва смерть. Яка ще Кощеєва смерть? Усі 7 пар очей від здивування полізли на лоба. Та така! Ой, це я з іншою казкою переплутала. Смерть то у яйці, а у шишках навпаки життя. Чиє життя, Кощієве?
не вірю своїм вухам. Ще тільки цього не вистачало у нашому лісі. Та ні, соснове життя, у шишках насіння, а насіння і є життя. От я це життя, тобто насіння, носила лісом і сіяла, сорока утерла уявний піт на лобі, показуючи свою заклопотаність. Білочка, що саме примостилася на долоні у дуба велета, послухати сорочину байку, аж хмикнула від подиву. Хто ж у нашому лісі не знає, як добре сорока працює язиком, а насіння насправді розносять лісом спритні рудохвості білочки, день у день визбируючи горішки та заготовляючи запаси на зиму. «Хлюп-хлюп-хлюп!» – відгукнулася маленька лісова річечка. «І я знала, що ліс неодмінно повернеться!» «А ти ж звідки знала?» – носики вловили свіжий, як аромат цукрової пудри, запах весняної води. «Так-так, весняна вода дійсно пахне, мов цукрова пудра. Можете пересвідчитися самі». «Я напувала насіння водою, щоб воно мало сили прорости та піднятися». Річечка аж зашарілася, бо зазвичай не любить хвалитися добрими справами. «І ми знали, і ми теж вступили у розмову поважні дуби». «А ви звідки?» «Ми давали насінню затінок і прохолоду, щоб сонечко не спалило його своїми гарячими променями, і велети поважно схилили свої руки віти до землі». «А вже як я знав, то так ніхто не знав», – залопотів вітер березовим листечком. «Довгими осінніми вечорами я співав насінню колискових, щоб росло воно у вісні гарним та дужим, а навчила мене співати стара скрипуча сосна». Ото Хвалько всміхається з неба сонечко. Якби я не зігрівало землю своїми гарячими променями, насіння б ніколи не проросло. Тут хоч співай, хоч не співай. А воно ж і справді так, праве сонце. Виходить, усі знали, що ліс не пішов від нас назавжди, що він обов'язково повернеться, і тільки я, маленька лісова чарівниця, нічого про це не знала. Ото дива. Але справжнє диво, коли з малесеньких пагінців піднімуться аж до неба і задзвенять на всю нашу округу височенні струнки красуні сосни. Мова друзів. Найбільше у світі я люблю слухати ліс. Заплющу очі, а вуха навпаки відкрию і слухаю, слухаю, слухаю. Чи є серед ваших знайомих хтось, хто б міг одночасно співати, розповідати казку, вигравати на музичних інструментах, шепотіти і навчати різним чаклунським премудростям? А ліс може. Ось послухайте самі. Шш, зашелестить вітер у верхівках сосен. Що? Перепитають комиші. П'ю-п'ю-п'ю, відгукнеться синичка. Де-де-де, розпитуватиме її дятел. Тут-тут-тут, посиплються на землю шишки. Караул, вкрали крам, рознесе по лісу новину ворона. Скрекеке, засміється сорока. Прислухаєшся, і такою простою і зрозумілою стане та мова, наче усе життя тільки її і чув. Справжній чародій і друг усім лісовим істотам повинен знати цю мову як свою рідну. Інакше як же він розумітиме ліс і його мешканців? Як він прийде їм на підмогу, коли не розумітиме, що вони її потребують? Справжній чарівник за 3-9 земель почує, що його друг ліс у біді. Почує і неодмінно прийде на порятунок. Пливуть хмарки по небу, розпитає у них чарівник, як там його ліс поживає. Промчить вітер і в нього запитає про своїх друзів, передасть їм привіт. Отака чарівна мова. Може, і вам вона знайома? А якщо не знайома, гайда до нашого лісу.
Тільки не забудьте закрити ротика на замочок, а ключика сховати у кишеню без дірок, бо так і не зможете нікому розповісти, що ж ви почули і побачили у нашому казковому лісі.